Ну, то, в принципі, ось куди вони летять. Так, усім привіт з Полтавщини. Сьогодні в нас 22 квітня, і я нарешті добрався до своєї посіки. Майже, та мабуть, вже 2 неділі, он петух підтверджує. Майже 2 неділі, що не було такої погоди, що я ото подивився, кинув їм плівочки, і більше до них не заглядав. Тобто, ось блиснуло сонце, і можна подивитися, як вони тут погнали потихеньку. Розлітатися, бо вони тут сиділи, не знаю, мабуть сам мед їли та і все. Та ну його однак треба там те, що повиставалося, переробляти, бо я їм дуже багато повиставляв. То їм є що робити, коротше. Мотаються знову якась обнушка жовтенька. Якісь цвіточки там цвітуть. То так. Мотовиться, водичку п'ють, значить якийсь іде нормальний, іде пилок іде, якщо п'ють водичку. Бо їм треба переробляти її там у пергу, якраз для молодої бджоли, яка виходить. Мотовиться зараз. Елементарно відкриємо зараз один вуличок і заглянемо, що там робиться. Так, отчутливо чуть тепло. І ось холостик я зверху на плівочку кинув. Ну, так, тепленько. Бачу, ми трошки змістилися сюди. Там нормально мотаються їм. Добре прополюсують ось. І ось одне, що замітив, що на плівку потрібно класти однак якийсь там утеплювач, бо в такий період ось там, де немає ніякого утеплювача, ось іде, виходить, виступає конденсат. Тому із-за цього, бо в мене не було там, це тільки в 2 вуликах у мене було, що іменно без потолочної дошки, і я, а в остальних не було, то я позабирав потолочну дошку, повикидав, а положив плівку, і утеплювача таких не було. І на літо мені треба буде або холстик ложити, так само як в оцих вуликах лежить, ось холстик. Тобто плівка забереться і буде там лежати холстик. А в мене ж їх, звісно, не було. То що я перехожу трошки на іншу систему, тільки перехожу, це для мене щось нове. І зараз покажу, я замовив невеличка в мене посилочка, буде маленька розпаковочка. Отака посилочка, коробочка, подивимося, що в ній знаходиться. Запакували на славу. Для початку така ось переносочка. Так, отака переносочка. Тут ще, виходить, можна для бджолопакетів, да, для бджолопакета можна використовувати. Взагалі я її обрав для того, щоб там переносити рамки із пасіки, наприклад, там до медогоночки там ще, бо мої вже там розпалися, вони вже не хороші вже. Ну, це так теж такий удешевлений варіант, як кажуть. Взяв щось її там, по-моєму, чи за 500, чи за 600 гривень, щось таке. І далі. Ще що всередині в нас.
І це, я думаю, вже там зрозуміло, що це полстіки на усі вулики. Так. Ну не тільки холостики. Отакі холостики. Як вона називається? Двунитка, здається. Вони там по 100 гривень виходить, чи по... Це на 12 рамочні, на отакі двокорпусні. І це на великі, на лежаки. І отакі прильотні доски. Це їх заказали, їх там, не пам'ятаю, там скільки, ще читав, по-моєму, чи 10 штук. Щоб замість оцих дерев'яних, тут ще таке, я в тому році, мабуть, поміняв, я не пам'ятаю вже, поставити отаку повноцінну, нормальну, щоб воно, коротше, як поставив і забувся. Бо у деяких таких, як оцей ось вулик, ну не знаю, я вже дивлюся, мені вже противно на нього дивитися. Яке воно таке вже дерев'яне, там обліжче, грибком обсай, об'їжджене, час волога, дощі, воно своє беруть. І тут же так само. Короче, зараз візьмемо шуруповерт і будемо це все діло встановлювати. Так, ось ціни. Холстик 95-52, це на лежаки виходить 99 гривень. Дошка пролітна 14 гривень одно. Ящик на 6 рамок 500 гривень. І холстик маленький 52 гривні. Всього разом це посилочка на 2100 гривень. Цей вулик взагалі такий активний. Аж странно. Не схвалять стільки, як заїздили прильотну цю стаканчик жовтим. Обліплюються, падають. Давайте, лізьте, я вам поможу. Де, вони мій на пальці лізуть. Перльоточки взяли, шуруповерток є, і шурупчики є. Так, і зараз будемо займатися, це відламувати, а щось ставити. Вже поки познімав відео, вже захмарило. Киш, киш пішла від ціля. А ну киш, киш. Куш, не мішай тут мені. Що, який будемо ставити? Синій чи жовтий? Я думаю, тут буде прикольніше синій. Або жовтий. Давайте синій. Хоча є ще голубий. Та ні, хай буде синій. Ви ще мог помити, як я його надівав. Ага. Все легко і просто. Пергою пахне страшне діло. Тепер отак оцей вулик виглядає. Я думаю, для них це буде не слизька вона, в принципі, на ребриста. Ну, зараз понаблюдаємо трошки, що воно покаже. Та, в принципі, не скользять. Уже спеціально, в принципі, зроблено для цього, щоб вони залазили.
вроді не возмущаються. І в такому акорі всі решта вуликів. Тут взагалі мене таке щось проїздить непонятне. Це себе бабуля понамущувала. А я якось не дуже так не обращав, не звертав уваги. Зараз ми зробимо тут все буде по красоті. Короче, прийшлося маску відівати, бо якраз на перельоті стою і вже пару бджол покусало за шию, за ухо. Тобто треба відівати. Останній вулик у нас. Ось сюди фігнюшку знімаємо. Я б, звичайно, його зовсім зняв. Ну. І так, ось результат весь, що у нас вийшло. Ось такі гарненькі прильоточки. Так, це тільки спокійно вулик пустий, так що не потрібно. Там потім буде відводок. Так, цьому вже вирішив не ставити, бо там така вона, в принципі, гарненька, як вже цей згниє, потім поставлю. Бо я її недавно міняв. Жалко стало, ладно. Ну а ці всі тепер ось такі гарненькі на вигляд. Гарненькі. Ну не знаю, гарненько, непогано, я вважаю. Так, а цьому ця прилюдка потім забереться і я собі поставлю просто стакончик, мабуть. І на той теж стакончик. А на цей ось окинувся. Авто у мене немає цього. Немає запасного льотка. Поночує, сутки поживе без льотка, а потім поставимо.
отаке відео, чи є смисл цьому, що я зробив. Ну, такого кардинального, щоб там дуже воно потрібно було. Ні, я б сказав би, ну, для того, щоб радувало глаз і там гарненько було нормально, щоб можна було отам його обкошувати, щоб воно не мішало. Бо, виходить, бабуля понаставляла отих цих дощечок, а ми там не потрібні. Ну, вони реально мішають, як там обкошувати. А зараз все так цивільненько, гарненько. В принципі, ціна цього питання десь 1000 гривень, трошки роботи і покусана пика. Шию вкусили, бо в кінці вже почали щось гристися. Воно вітер пішов і, мабуть, вже немає взятку, та й ось щось та падає. Так що, мабуть, будемо прощатися, тому що не буде до них лізти сьогодні. Бо вже вечір, не буде діла. Ладно. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, я пішов. Ну а стрілятки на дрова. Буде чим розпалювати, де морь.